У Маневичах працюватиме пересувний центр МВС. Там надаватимуть послуги з реєстрації та перереєстрації транспортних засобів, заміни посвідчення водія, прийматимуть запити на отримання довідок про відсутність судимостей тощо. У разі повітряної тривоги під час виїзду мобільної групи з регіонального сервісного центру МВС виїзд переноситься на наступний раз. Пересувна група сервісного центру МВС працюватиме завтра, 20 жовтня, з 10 до 16 години біля будівлі ЦНАПу.